Будемо відверті, цього року ми не можемо обійтись без медичних підсумків, адже події, які сталися у великій азіатській країні минулої зими, не залишили осторонь жодного. Отож, підведемо підсумки 2020 року, року, який змінив життя кожного. У грудні 2019 року з'явилося перше офіційне повідомлення про спалах невідомої хвороби, яка за кілька місяців охопила весь світ та забрала життя 440 тисяч людей різних національностей та віросповідань. Новий тип вірусу спочатку сприймали як епідемію регіонального масштабу, що зачіпає лише Китай і прилеглі до нього країни. Але в наступні дні хвороба почала швидко поширюватись і за межами Піднебесної імперії. До речі, швидке розповсюдження по всьому світу коронавірусна інфекція дістала завдяки туристам, які, незважаючи на небезпеку, подорожували та завозили вірус на свою батьківщину. Через декілька днів після появи нового вірусу стало зрозуміло, що геном коронавірусу нового типу на 80% схожий з геномом вірусу SARS. Але у перших захворівших людей виявили, що новий тип коронавірусу є лише його мутацією, що передається людині від летючих мишей. 13 січня коронавірус нового типу вперше був зафіксований за межами Китаю у жінки з Таїланду. А вже 24 січня вірус дістався і до Європи. В нашій країні перший випадок зафіксували на початку весни, точніше 3 березня. Вчора я вам говорив, що в нас було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Україна швидко зреагувала на виклик сучасності. Аби не допустити збільшення кількості хворих, в кожному аеропорту здійснювали моніторинг пасажирів усіх рейсів, що прибували до нашої країни на предмет коронавірусної інфекції. У разі виявлення людини з підозрою на ковід, спеціалісти поміщали цю особу до ізолятора. Якщо підозра підтвердилась, пацієнти відправляли машину швидкої допомоги до інфекційної лікарні. Система охорони здоров'я зіткнулася з новим викликом, до якого була не дуже готова. Крім того, під час першої хвилі жорсткого карантину в країні влаштували міністерську чехарду. За півтора місяці Міністерством охорони здоров'я встигли покерувати 3 чиновника. І вже з квітня відповідальний за боротьбу з коронавірусом на медичному рівні став екс-губернатор Одеської області Максим Степанов. Скажемо відразу, досягти швидкого позитивного результату нашому старому знайомому не вдалося. Але тільки його була в цьому вина. Медична галузь Україні приходила в себе після не дуже вдалих реформ. Рятувати країну від епідемії доводилось паралельно із рішенням денних проблем. Виявилося, що у лікарнях бракувало елементарного. Все було в дефіциті, тому наша країна утримувалась в лідерах всіляких антирейтингів за щоденним приростом хворих. Система здравоохранения не в повній мірі готова на сьогодні к этим испытаниям, это однозначно. И она не решалась только сегодняшним принятием каких-то несовершенных законодательных актов. Эта история имеет долгосрочную историю. И начиналось это 15-20 лет назад, когда мы всю систему здравоохранения начали перестраивать не от потребностей населения, а от возможностей бюджета. К сожалению, в Украине не отработаны все необходимые мероприятия, лучшие практики мировые по организации борьбы с этой инфекцией. Это прежде всего касается именно каких-то глобальных государственных мероприятий или местного характера для того, чтобы своевременно выявлять этих больных качественно, а для этого нужно проводить качественное тестирование, большой охват. К сожалению, у нас очень низкий охват тестирования. Надбавки медикам, які працюють з хворими на коронавірусну інфекцію – це найменше, що могла зробити держава в той період. Допомога, яка була прийнята на рівні Кабміну, виплачувалась двома шляхами. Спочатку надбавки були в вигляді субвенцій – це форма грошової допомоги місцевим бюджетам з державного бюджету. А потім надбавки стали частиною ковідного пакету Національної служби здоров'я, які щомісяця фінансувалися. Але по факту гарна заробітна плата, яку обіцяли в Кабміні, залишилась тільки на папері. Там виникла проблема з першою частиною, тому що недосконало були прописані самі документи, і в самих постановах і нормативних актах була прописана надбавка 300% за фактично відпрацьований час. Тобто людина пропрацювала 2-3 дні,
300% на 3 дні, а все інше, ну, за стандартною, скажімо так, ставкою. Після виправлень в документах надбавки лікарні все ж таки отримали. Але радіти довелося всього 2 місяці, адже бюджет 2020 року не був розрахований на додаткові виплати лікарям. Виникла чергова проблема – нестача медичних кадрів. До речі, в бюджет наступного року також не виділили кошти на медиків. Віталій Свідчинський впевнений, така недалекоглядність центральної влади може коштувати країні багато життів. Як вони будуть довіряти такій системі, коли президент, представник, найвища гілка, скажімо так, влади, ну, вони звикли до цього, да, хоча у нас парламентсько-президентська, ну, все одно на президента всі сподівання, говорить про те, що все буде добре, і потім парламент провалює, фактично, ну, не провалює, а голосує інший бюджет. Ну, це дійсно не привносить певної обнадійливості в питаннях подальшої боротьби і натхнення з боку якраз медичного персоналу. Тому що якщо зневіряться вони, почнуть виїжджати, почнуть шукати варіанти іншого підробітку, то, вибачте, ми програємо війну ковіду. Сьогодні медики оказують практично роботають інфекціоністами. Но чтобы работать, выполнить эту работу, нужна соответствующая квалификация. Не все могут выполнить качественно эту работу. Необходимо и подготовить специалистов. Это нужно время. Этим занимались. Я знаю, что созданы курсы. Я знаю, что проводились соответствующие тренинги среди медицинских работников. Но это недостаточно. Через низькі охвати тестування по всій країні та конкретно в Одеській області лікарі не можуть точно сказати, яка розповсюдженість коронавірусної інфекції. Лікарі підкреслюють, саме цей фактор і є основною причиною усіх складнощів для розвитку мережі медустанов та прогнозування необхідних ресурсів для своєчасного надання медичної допомоги. Ба більше, В'ячеслав Полясний впевнений, золотим стандартом виявлення хвороби залишається перевірений ПЛР-тест. Так, на стране сегодня там выявляются из 3 пришедших на тестирование, один случай выявленный, 30%. Но это очень плохой показатель, да, потому что во всем мире считается нормальным показателем. И те страны, которые успешно справляются с коронавирусной инфекцией, у них этот показатель значительно меньше. Для того, чтобы этот показатель стал 5% от количества обследованных, нам нужно 6-7 раз больше обследовать людей для того, чтобы выявлять круг контактных лиц. До речі, відразу під час першої хвилі жорсткого карантину в боротьбу з епідемією включилися усі найбайдужі громадяни країни. Волонтери та меценати активно підтримували медичну сферу за власні кошти. Місто Одеса не стало винятком. На базі Міжнародного гуманітарного університету було створено центр по боротьбі з коронавірусом. Считаю, что это была очень хорошая, важная гражданская инициатива нашего президента Сергея Васильевича Кивалова по организации Центра противодействия коронавирусу, где объединились усилия и как Национальной юридической академии и Международного гуманитарного университета. У нас здесь был организован тренинговый центр для врачей, у нас здесь была организована соответствующая палата интенсивной терапии. Відверто кажучи, всі спроби центральної і регіональної влади досягти результату від введення жорстких карантинних заходів не дали належного результату. Тут є і здобутки наших співвітчизників, які робили вигляд, що дотримувались правил карантину, а контролюючий орган впевнено робили вид, що у них все під контролем. Давайте згадаємо, як навесні ми пережили, по суті, перший локдаун. По-перше, влада просила одеситів максимально обмежити пересування по місту та не відвідувати багатолюдні місця. Також було обмежений рух транспорту в Одесі та області. Почався період боротьби за місце в автобусі. Обіцянки, що карантин закінчиться 3 квітня, не справдились. Хто ж тоді знав, що карантин, маски та антисептики стануть нашою реальністю на багато місяців вперед. Лікарів чим запевняють, карантин на початку весни був вимушеною мірою обережності. Адже на той момент у нас був приклад Червоної Європи, де кількість летальних випадків зростала з кожним днем. Зараз же вести повний локдаун проблематичніше, адже крім медичної сфери, державі потрібно думати і про економіку. Локдаун или карантин, он нужен для того, чтобы дать возможность системе здравоохранения подготовиться к оказанию помощи большого количества инфицированных. Мы понимаем, локдаун не лечит, карантин не лечит. Он просто-напросто растягивает обращаемость за медицинской помощью на более длительный период.
І все-таки, щоб вести боротьбу з ворогом, потрібно знати його в обличчя. Чим же так небезпечний вірус, боротися з яким будемо і в наступному році? Лікарі розповідають, крім легенів, коронавірус вражає серце, печінку, мозок і інші життєво важливі органи. Експерименти і результати досліджень показують, від вірусу страждає в першу чергу дихальна система і шлунково-кишковий тракт. Але ураження інших органів спостерігається в третини інфікованих. У зоні ризику знаходяться люди, у яких слабкий імунітет, пенсіонери та особи з хронічними захворюваннями. Адже вірус активізовує усі проблемні точки людини. Задля того, щоб ковід обійшов людей стороною, лікарі-реабілітологи рекомендують переглянути власний раціон. Адже імунітет людини напряму залежить від правильного харчування. І в першу чергу не можна зловживати дієтами. Что должно быть в рационе? Бестселлером диетической сапплементации, диетической поддержки является витамин D3. Притом витамин D3 в очень серьезных дозировках. Он лежит в основе иммунитета. Обязательно используйте его, добавляйте, особенно сейчас, когда естественного солнца очень мало. Второе, что просто необходимо, это цинк. Цинк – это то вещество, которое участвует во многих иммунных реакциях. Цинк, мы, конечно же, могу порекомендовать дать общие такие. Такие рекомендации есть устрицы и других морских гадов, но это было бы неправильно, поэтому лучше приобрести цинк таблетированный в таблетках. Третье, что можно использовать как пищевой продукт и как средство из аптеки, это так называемый витамин F, F от слова fat, жир, это омега-3 полиненасыщенные жирные кислоты. Они есть во всех протоколах нутрицептивной поддержки, как уже людей заболевших, так и для профилактики. Помимо этого, не теряет своей актуальности и витамин С. Да, вы знаете, традиционно во время гриппа, зимних обострений мы добавляем витамин С. Это могут быть цитрусовые, это могут быть, ну, например, черная смородина, это может быть шиповник, это может быть квашеная капуста, все что угодно. У меня были очень серьезные осложнения, потому что у меня группа инвалидности, очень много хронических заболеваний было, вот они все как раз активизировались. Дмитро Жданов перехворів коронавірусною інфекцією у дуже важкій формі, адже він має багато хронічних захворювань, які активізувалися саме під час вірусу. Чоловік розповідає, що через непідготовленість лікарів у нього виявилось ще більше проблем. Адже на першому етапі, тобто на етапі виявлення хвороби, лікарка допустила помилку, яка йому могла коштувати життя. Саме найбільша проблема – це наші сімейні лікарі. Первый, как бы, первый этап, который должен был вроде бы вот так оказать какую-то помощь, не всегда могут оказать помощь грамотно. То есть у меня вот была такая ситуация, меня предупредили, что раз у меня есть очень много вот таких сопутствующих заболеваний, то нужно сдать анализ крови, нужно проверить вот C-реактивный белок. У меня этот C-реактивный белок зашкаливал 89 при норме до 20, то есть почти в 5 раз. И это были показатели очень серьезных осложнений. Сказал врач, что все хорошо. Вот все хорошо. Меня уже тогда нужно было госпитализировать. Реабілітація після хвороби – це довгий процес, але цілком зрозумілий та простий. По-перше, потрібно пам'ятати про правильне харчування, адже це запорука успіху. Також кожного дня по 2-3 рази потрібно робити дихальні вправи або комплекси гімнастики, наприклад, стрельникової. Максимально следим за полноценным дыханием, полноценным вдохом и выдохом, вдохом и выдохом. Работаем над диафрагмальным дыханием, делаем вдох, надуваем живот, выдох, втягиваем живот. Это очень важно. Используем упражнения, тренирующие выдох. В тяжелых состояниях, когда пациент еще не может самостоятельно перемещаться, но уже в постели. Вдох через одну ноздрю, выдох через другую. Вдох-выдох. Вдох через угол рта, выдох через другой. Вдох-выдох через губы, сомкнутые трубочкой. А уже после того, как вы чувствуете себя достаточно уверенно, можете добавлять и выдох через трубочку, опущенную в стакан водой, и упражнения из различных гимнастических систем, например, элементы парадоксальной дыхательной гимнастики Стрельниковой, о которых вы уже спрашивали. Это вдох, и мы вместо расширения объема грудной клетки во время вдоха себя обнимаем, а во время выдоха
соответственно, убираем руки. Мы можем делать разные упражнения, и они доступны. Но надо помнить, что эти упражнения нужно делать как минимум 2 раза в день и каждый день. Майже рік перед вченими всього світу стояло одне питання – як знайти вакцину від ковіду? І ось 11 грудня вакцина, розроблена компанією BioNTech і Pfizer, була допущена до використання в США. Америка стала 6-ю країною, що видала дозвіл на застосування даного препарату. Раніше аналогічні рішення ухвалила влада Великобританії, Канади, Саудівської Аравії і Мексики. У ЄС перевірка вакцини триває. В Україні першочергова вакцинація від коронавірусу вимагає майже 21 мільйон громадян. Точної дати, коли вакцину завезуть, поки немає. Але ймовірніше всього, це наприкінці першого, початку другого кварталу 2021 року. Але зараз постає нова проблема. Багато українців не хочуть робити вакцину. Я отношусь совершенно четко с пониманием того, что вакцина в данной ситуации – это единственный вариант создания иммунитета, если человек не желает переболеть и получить иммунитет таким образом. А на самом деле эта проблема появилась не сегодня. Одним из приоритетных направлений Всемирной организации здравоохранения в последние десятилетия была активная просветительская работа против антивакцинаторства. Нагадаємо, коронавірус – це хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом, тобто через кашель та чхання. Отож, лікарі радять дотримуватися соціальної дистанції. Це приблизно 1,5 метри. Також не забувайте про маски, адже вони захищають людей від вас, якщо ви хворі. Не потрібно нехтувати і якісним миттям рук, адже вірус може знаходитись на усіх предметах, які ви торкнулися. Це телефон, гаманець чи окуляри. Якщо є можливість, то обов'язково користуйтесь антисептиками. Будьте здорові та залишайтесь з репортером.